А, я не рекламую тютю... Коротше, все, що зв'язано з курінням, я не рекламую. Я просто я сам не курю і нічого з... І вас запрошую. І нічого з курінням не рекламую. Мені здається, що найгірше, що рекламує Дмитро, це те, що він ведучий весіль. Це нормально. І зразу після чого захочете закурити зразу. Зараз то вже не так актуально, якщо чесно. Взагалі багато пар, яких ти ну, звів разом, вже розійшлися. Насправді, да, я спочатку вів таку статистику, типу, що не розходиться, багато хто розвелись, реально. Прям. Більше, ніж ти одну. У мене є прям навіть історія, що мені, ну, наскільки я можу вірити джерелу, знайома розповідала, вона через неї, я попав ведучим на то весілля, що наречена зраджувала до весілля, наречений про це знав і сказав, ну тю-тю, типу. Не дай Бог під час весілля. Да, не такого не роби. Він і... ми візьмемо собі якогось страшненького ведучого, щоб ти, не дай Бог, на нього не повелась. І вона сказала, добре, все, вибач, я більше такого не буде. Вони одружилися, і вона протрималась буквально пару місяців, і знову почали йому зраджувати. Ну, скажімо, і протрималася він такий, півтора години. І все, і вони розвелися. До третього столу дотрималися. О, який конкурс, каже, ведучий показує, пісю. Зняли район, зняли наречену. Я кажу, знаєш, вкрали молоду, і не тільки. Типа вкрали і виїхали. Це не треба було уточняти. Замовляйте, будь ласка, на ваше весілля. Ні, в мене такого не було в практиці, просто це знайомо мені розповідало. В практиці в тебе такого не було. Виключно фантазія. Життя різне. Насправді, я зараз прихильник того, що пари, які розлучаються і роблять це, якби... свідомо, і обоє прийняли таке. Це нормально, тому що ну, краще розвестись і не страждати обом, ніж жити і терпіти один одного.